В ефірі рубрика «Модна столиця». Всім привіт! Мабуть, кожна леді зберігає спогади про свої перші експерименти з косметикою і з маминої косметички. Адже прагнення до краси у нас у крові з юного віку. Проте, така цікавість рідко дає хороший результат без сторонньої допомоги, адже не вистачає необхідних навичок та досвіду. Сьогодні ми звернемо увагу на те, як зробити красивий святковий макіяж дівчинці-підлітку, щоб підкреслити природну юність, чарівність та красу, проте замаскувати можливі недоліки. Професійний візажист, стиліст та перукар Олена Бойко покаже техніку виконання святкового макіяжу та зачіски для юної леді. Для дівчинки-підлітка краще обрати тональний крем легкої консистенції або повністю відповідний відтінку шкіри. Рівномірними рухами нанесіть невелику кількість крему на обличчя і почекайте декілька хвилин, щоб він увібрався. Потім на проблемні ділянки нанесіть ще трохи цього ж крему і за допомогою пензлика зафіксуйте макіяж легкою розсипчатою пудрою. При наявності прищів або вугрів необхідно з великою обережністю користуватися декоративною косметикою, особливо тональним кремом. Неправильно підібраний засіб не лише не замаскує недоліки шкіри, а навпаки може спровокувати появу нових проблем. У такому випадку краще використовуйте пудру або антибактеріальний коректор. Товстий шар тонального крему потрібно наносити тільки, якщо у вас запланована фотозйомка. Безліч підлітків, які починають користуватися косметикою, опиняються перед вибором – міняти чи не міняти форму брів. Не поспішайте це робити, мода і смак дуже мінливі, а вищі паніброви не завжди можуть вирости повторно. Вибираючи кольори для макіяжу, дівчинці-підліткові краще зупинитися на м'яких відтінках коричневого, у тому числі теракотових, а також відтінках сливи або персика. Такі кольори оптимально підкреслюють свіжість юного обличчя та блиск очей. Створити ефект об'ємних та довгих вій не обов'язково зловживати тушю. Спробуйте щіпчики для завивки вій. Для макіяжу губ краще обрати легкі, натуральні кольори – кораловий, рожевий, кавовий. Для того, щоб губи виглядали привабливими та доглянутими, але при цьому натуральними, користуйтеся прозорим блиском і нанесіть його не на всю поверхню губ, а тонким шаром лише на центральну частину. Формування індивідуальності – складна робота, яку кожна людина робить самостійно протягом життя. Проте перші кроки потребують підтримки. Тому при появі у дівчинки зацікавленості у макіяжі, батькам варто поставитись до цього із розумінням та допомогти маленькій панянці придбати перший у її житті набір косметики. Юна модниця буде дуже рада і вдячна батькам за розуміння, і це буде сприяти зміцненню дружби і добрих відносин. Проте варто пам'ятати, що макіяж для дівчинки 12-16 років – це не менш складне мистецтво, ніж дорослий макіяж. У такому макіяжі варто зберігати баланс, щоб виглядати доречно юного віку. Сподіваюсь, поради професійного візажиста допоможуть і вам створити неперевершений святковий образ.
А я нагадаю, що ви дивилися рубрику «Модна столиця». До зустрічі на Центральному каналі!